ancestor. Oh! Oh! I have the English mustache. Oh. Everybody. Вже 15-й день, ми тут репетуємо в підвалі наш концерт у Палаці спорту. Я вже не можу бачити ці барабани. Я хочу змінити професію. Хоча б на один день. І в цьому нам допоможе наша піано-лотерея. Піано-бой на один день перетвориться на продавця квітів. Добрий день. Леся. Леся, дуже приємно. Прийшов к вам за совет. А я никогда в жизни не составлял букетов. Без проблем. Мы хотим с вами создать необычный, уникальный в своем роде букет, который будет наградой очень быстрому и смышленому меломану. Не знаю, это цветы, это тоже цветы, это цветы, это цветы, да. И это цветы. Да. Можно добавить. Давайте использовать эту траву, она да. Потрясающая. Делаем особенный букет. Это пампасная трава. Пампасная трава и ленка-дендрон. зеленые розы, тут на веточке, да, берем. Это тропическое животное, оно кусается. А он меня зацепилось. Как называется это? Это агрессивный цветок. Да. Давайте хотя бы маленький вот этот возьмем, чтобы большой это... Дельфин голубой очень красивый. Дельфин, да. Дельфин надо брать. По-моему, все есть. Выбрали счастливых претендентов для самого уникального букета в истории флористики. Окей, а теперь мы робимо все интернациональный букет для аудитории нашего концерта. Леся, ваш выход. Нет, ваш выход. Вы его маете. Я в центр конструкції поставлю квітку, якою я найбільш боюся. Джунглова Брунея. Брунея з джунглі. Piano Family. Не наближуйтесь до цієї квітки, бо вона кусає. Як вам? Як вам? Як вам? Супер, але ж букетик треба буде водичку. А можна ж так поставити, дивіться. Це ж як безкінечність. 8-8, як 8 березня. До речі, а 8 березня супер день, да? Ну скільки ви робите в день? От! Я кидаю кар'єру, я переходжу до вас, бо я на 8 березня навіть близько стільки не заробляю. Оце в нас буде в кінці, да, чи всередині? Ні, спочатку. I come from Great Britain. I have the English mustache. Леся, ви занадто швидка, я забуваю. Написано «блиск рослин». Ну пощупайте рослини, ну пощупайте. Можна використовувати моє волосся у цьому букеті? Оп! От. Піано волосся у букеті. І ще одна дуже важлива деталь. Всередину цього букету два квитки. Заховаємо їх тут. А ти приносиш квіти, що не збирала вранці. Я відчуваю, що люблю. Ми щойно створили унікальний букет, який називається піано-букет. Всередині є чудовий сюрприз. Спішіть, якщо ви будете першим, хто прибіжить на житній ринок, у квіткову лавку, і придбаєте цей букет за 88 гривень, 88 копійок, і знімете це на відео, і ми з вами зустрінемось на концерті піано-боя 8 березня у Палаці спорту. Феноменальний букет. Піанобой йде до флориста. А народ? Йде до піанобой на концерт. Браво.